Керуючи статтями 372, 374, 376, 615 Кримінально-процесуального кодексу України, ухвалив Стримобусова Кирила Сергійовича 26.12.1976 року народження визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 111, частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 111 з приміткою 1 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 5 статті 111 з приміткою 1 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 9 років з конфіскацією майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах влади, установах, підприємствах та організаціях, незалежно від форм власності, строком на 13 років. За частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 13 років з конфіскацією майна. За частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. На підставі частини 2 статті 70 за сукупністю кримінальних правопорушень, шляхом поглинання всіх призначених менш суворих покарань більш суворим довічним позбавленням волі, остаточно призначити Стримобусову Кирилу Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Запобіжний захід у виді тримання під вартою, обраний у відношенні Стримобусова ухвалою слідчого суду. Самого розгляду, то розгляд проходив за участю також і сторони обвинувачення. Кожна сторона виступала в судових засіданнях, відстоювала свою позицію. Сторона захисту, я вчора був присутній при судових дебатах, наголошував колегії суддів про те, що Стримобусов загинув і вона просила закрити провадження. А сторона обвинувачення наполягала, що нема доказів про те, що особа, відносно якої розглядається кримінальне провадження, загинула. Я, як суддя-спікер з цивільних справ, можу вам сказати, що є порядок стосовно громадян України, відповідно до Цивільного процесуального кодексу 317. Це визнання особи, визнання смерті чи народження дитини на окупованій території. Тобто визнання факту того, що Стримобусов помер на окупованій території, такого рішення судами України нема. Крім того, як мені відомо, в кримінальному провадженні також нема ніяких інших доказів про те, що він загинув чи помер. Тобто нема ні експертизи, нема ніякого свідоцтва в матеріалах справи стосовно його смерті. А всі свідоцтва, які видаються органами на окупованій території, відповідно до нашого законодавства, не визнаються. Заяви, то, що я наголошував, можуть подати про визнання смерті особи на окупованій території, може подати лише родич. Значить, родичі не визнають про те, що Стримобусов помер чи загинув на окупованій території. В зв'язку з чим проходив розгляд справи, як